хочеться сидіти у цьому сирому подбачу. Ну, кажуть, що це розповідає. Мені мама часто каже, а чого ти не вийдеш, від за кордон, це ж твоя юність. А клієнти – це канали з усього світу, беруть це відео. Так що це може бути. And she says, just me alone in this apartment of 50 square meters. Не одної ночі вдома не ночували. Щоночі ми тут. Вдень йдемо додому, щось приготовимо їсти, помиємося там, от, ну, свої діла зробимо. І десь в годин так 6 йдемо сюди. Тобто виходить позустання, ти ні. А так? Кожної ночі. Дуже мало таких ночей, коли немає. А так кожної ночі лежимо і считаємо. Раз, два, три, скільки раз бухне. А потім вже читаємо, де воно, куди попало. Я особисто думаю, що росіяни здатні на все. Мені здається, що вони можуть. А зараз темно. І ми вже в 7 часов. У 8 вже сюди. І стоєчку какую-то поцепити, щоб так якось. Тут глухо. Там сильно. Нервова система не видержує. Колись була вдома і почали ці бухи. Во-первых, не знаєш, куди воно прилетить. І дуже страшно. А тут глухо так. Не так, як там. Дуже хочемо. Вже вдома, як підходить час, що треба йти сюди, ну не хочеться геть, не хочеться йти. Хочеться бути вдома, розслабитися в своїй постілі, от, ну, вдома.